что время мы трансляцию футбольную из гаража, будь ты сверху там, я думаю, что ты там. Я хочу тебя привітати с днем народження, тебе значна дата, 25, то, так скажем, з юності в мудрость переход. Ты в мене дуже розумна, ты мудра. Я дуже радий, що ми вже так довго з тобою разом. Хочу тебе побажати щастя, ну, будь-яке, завжди залишатися такою щасливою, усміхненою, жити радісно, багато тобі здоров'я і все, що ти собі побажаєш. А завтра вже я тобі прилітаю вічно. Дорога донечка, ми тебе вітаємо з твоїм першим таким великим ювілеєм. Ти казала нині мені, що ти вже така стара. Я думаю, що ти через багато років ти собі переглянеш то все. І все в тебе просто увійшла юності, не стала така хороша молодість. Тобі в першу чергу вітаю, бажаю лише здоров'я, бо ти знаєш, що це є самою основною в нашому житті. Бережи його для себе, для майбутніх своїх, для діточок, для чоловіка і для всіх нас. Бажаю тобі ще благополуччя сімейного, бо ви любили один одного, цінували, шанували один одного і нас. І ще Боже благословіння для тебе, Бобочко і ангел хоронитель завжди були у твоєму житті і перемагав у всьому, і допомагав тобі у всьому, у всьому. А остальное все, что себе побажаешь, намного и благо. А я приеднуюся. Ну, пойду. Ола, привет из спальни. Катюшку бы не треба с дому, даже не вышла цьому дощику. Я вітаю тебе с 25. Уже тебе міцного здоров'я, любові від твого чоловіка. Гаманецька твій збільшується, щоб всі твої мрії збувалися, твої друзі, вірні друзі, твої близькі, хай завжди будуть з тобою. Не сумуй, я за тобою дуже сумую, скоро буду. Адіос! Привіт, Катюшечка, я хочу тебе привітати своїм днем народженням. І побажати тобі, щоб твоє життя було кольорове, як ці шарики, щоб тебе все було добре, щоб ви з Ванею жили щасливо, щоб кожен день у вас був сповнений натхнення, хороших емоцій, вражень, щоб ви приїхали, куди ви хочете, щоб ви подорожували, щоб діточки у вас були з такими гарними губками, як в тебе, і з глибоким таким поглядом, як у Вані. Я тебе вітаю, моє сонечко, і бажаю тобі всього-всього найкращого. Happy birthday to you, my dear friend!